цвірінок. Як ви думаєте, що воно означає? Не знаю. Ну, давайте подумаємо. Пуцвірінок. З чим асоціюється? З ринком. Почка, наверное. Путь какой-то. Пуцвірінок. З їжею асоціюється? Ні. З річчю якось асоціюється? Ні. З тваринкою асоціюється? Ну, мабуть. Щось таке маленьке. Без поняття. Ну, а з чим асоціюється? З якоюсь птичкою, наверное. Коли навесні дерево розцвітає, може це пуцвірінок називають? Пуцвірінок. Пуць як цвіток якийсь для мене. Пуцвірінок. Безперепташеня.